Вітаю всіх. Добрий вечір. День, ранок. Миру всім. Життя продовжується, хоча з кожним днем якось так стає не так. У нас в Україні не так, як то кажуть, весело. Не можна нам, ну, щоб була радість, коли і гинуть і військові, і цивільні, і плюс ще отакий безлад в самій державі відбувається. Але все одно життя продовжується. Дивіться, вже ми знімали відео по цій котельні. Пан В'ячеслав присилав. Хто не бачив попереднє відео, тут ми там виставляли трошки, подивіться, декілька днів тому. Ну, я просто коли знімаю відео, не знаю, коли воно буде опубліковане. І коли воно зняте, може довго лежати, там може бути різниця в часові. Була перша частинка в цього. Пана В'ячеслава, він присилав нам свою котельню. Потім мені стало цікаво керування його трьохходовим клапаном. Він показав такий його клапан трьохходовий там стоїть для подачі в котельні на будиночок. І, ой, вибачаюсь, такий клапан, сервопривід. Сервопривід. До речі, у нас теж є телеграм-канал. Можете заходити там для обміну, для спілкування. Показав, який сервопривід, там дав мені посилання, як, ну, як він підключив. І дивіться, він прислав відео, як він зробив керування цим сервоприводом. Два реле по нижній температурі і реле по верхній температурі. І дає через реле часу маленькими порціями і туди-сюди рухає той сервопривід і ловить ту температуру. Дуже таке цікаво. Я, ну, я тут такого не думався. Йому треба на наш телеграм-канал обмінятися цим досвідом. Там є у нас такий пан Андрій із Житомира, хоча й наш канал дуже рідко дивиться, але він теж такий вундеркінд. Пан Олексій, йому було б цікаво. Це, ну, така наша людина. Ми десь всі, ну, стикаємося за того, ми один з другим переписуємося, нам цікаво. Це наша людина. Є готові рішення, але вони трошки не такі, або десь щось не підходить, і все одно щось таке нам приходиться винаходити. Дуже файний винахід, я думаю, що воно недорого. Ці реле взагалі дешевенькі, ці реле часу я не знаю, скільки воно коштує. О, і все працює, ну не кожен там розбереться, але дуже цікаво. Пропоную всім разом подивитися. Я з вами прощаюся. Всі дивимося уважно, пишемо коментарі. Запитуємо, критикуємо. Ну, в принципі, тут критикувати нема що. Дуже цікаве рішення. Можливо, хтось не підписався, підписуємося, слідкуємо за нашим каналом, що буде багато що цікавого. Все, всім до зустрічі і приємного перегляду. Всім доброго часу, вітаю. Це моя система регулювання теплоносія, який подається в батарею, в будинок. Вона складається з 4 реле, 2 термореле і 2 реле часу, тобто, ну, де можна виставити затримку спрацьовування в часі. Ну, вони недорогі, це все десь гривень до 600, я думаю, до 600 це все обійшлося. Можливо, 650 з доставкою. Це, ну, якби одне в одному місці, друге в другому місці, там вони десь по 100. Ні, оці по 200, по-моєму, ці по 200, а оці по 100 з чимся, по 120, навіть по 90 я їх бачив на продажу, ну, тобто десь 600, хай 700 там гривень. Обійшлася ця система. Значить, робив я її сам, і, можливо, комусь цей досвід згодиться. Значить, яка була задача? У мене котел, теплоакумулятор, теплоакумулятор гріється там до 90, 85, буває, до 100 навіть доходить. От, і це ж все тепло не подаси в будинок, тому потрібно регулювати. От, спочатку у мене стояв трьохходовий такий з регулюванням. Там така головочка невеличка на ньому. Регулятор, де можна було виставляти SBBU. Але чогось він накрився. Клапан. Накрився клапан, той, що всередині. Термопатрон. І по всій Україні в продажі я його не знайшов. Можна було поставити ще такий самий. Ну, якби система вже заточена під нього, всі переходники, всі американки. Ну, але щось так я подумав, що поламався, то може ще раз поламатися. От. І поставив обичний механічний
трьохходовий. Ну, трьохходовий він змішує гарячий поток з теплоакумулятора, холодний з зворотки, яка йде з будинка. От, і вже ви виставляєте, там, чи механічно, чи якимсь чином, потрібну вам температуру. Ну, спочатку було у мене, був механічний поставив, ну, але то таке регулювання. Система ж дуже інерційна. Там охолоджується теплоакумулятор, падає. Ви його грієте, почали топити, котел працює, він піднімається, і то, як то кажуть, плюс-мінус 15 легко може бути. От, а то ну, не те, що потрібно. Ну, звісно, можна виставити десь там на середніх приблизно якихось поділках. Ну, все рівно плюс-мінус 15, тобто постійно потрібно його там трошки підрегулювати. Не дуже це комфортно, тим більше воно знаходиться в кочегарці, яка не в будинку, а мені потрібно виходити на вулицю. От, я зробив таку систему. Тобто докупив ще сервопривод, який одівається на цей трьохходовий кран тої ж самої фірми. От, і сервопривод там, яка в нього, який принцип. Всередині моторчик стоїть. І коли там три провода, нульовий, фаза і фаза. Коли подається на одну фазу напруга, він протривається, ну, наприклад, вправо йде ручка, тобто він притриває один потік. Може це буде гаряче чи буде холодно. Коли ви подаєте на другий фазу провід, він відкриває другий потік. І так, скільки потрібно, фазу відімкнули, ну, тобто нульовий підключений, фазу підключаєте, почав повертатися цей кран. Він потихеньку, там десь оці 45 градусів приблизно, щоб регулювання знаходиться приблизно в розмірі тих 45 градусів, от, то десь якийсь за хвилину проходить, якийсь там за півтори, за дві, це ну, різні фірми. От, десь мій там приблизно 60 секунд повертається повністю. І тобто подали напругу, він трошки повернувся, там міліметр, наприклад. От, і вже ж якимсь чином буде мінятися температура, тобто чи буде більша, чи буде менша. Тобто так функціонує. Тому я його поставив, вивів в будинок. І цей вивід цих трьох проводів, вони якраз тут розподіляються. Ну, вони заходять саме перше, це в оцей термостат. Термореле. Тобто воно, ну, як сказати, в мене саме головне. Це такі самі, вони це однакові, і це однакові два. Значить, і далі яка система. Оце термореле слідкує за нижнім порогом включення. Тобто, коли, наприклад, я там задав від 49 до 53, наприклад, от так, от така температура, щоб була в будинку, теплоносій, вірніше, щоб такий йшов, то це і слідкує за тим, коли нижче 49, він включається. І сервопривод трошки повертається, додаючи тим самим протоку з гарячого протоку, тобто з гарячого теплоносія. І температура росте. А це слідкує за верхнім. Тобто, якщо температура стане більш заданою, наприклад, 53 я задав, і буде 53,1, він включиться. І вже він спрацьовує на другу. Тобто подає фазу на другий провід, який прикриває трьохходовий. Якби це не була така інерційна, настільки інерційна система, що там ну, ти начебто трохи відкрив, але там поки вода піде, тоді поки там коло вона пройде по всім батареям, вона туди-сюди трохи. Тобто це не відбувається моментально. Якби це відбувалося моментально, мені б достатньо було одного такого реле. Я б тут поставив на ньому, наприклад, оці ось дві кнопки на реле. Це порог включення і виключення. Бачите, тут різниця 0,1 градуса. Тут так само. 53,1 включення, 53 виключення. От. І якби це була не така інерційна система, то одного було б досить. Я поставив би 49, а виключення 53. От. І начебто цього досить, тому що він так і працює. Ні, два потрібно було б ставити, тому що він не може перекидати фазу, він подає тільки на один провід фазу. Тобто, ну, то оцих додаткових не потрібно було б, а оцих би хватило. Але так не виходить.
довго воно, там, ну, якісь хвилин, дві-три, поки воно зробить коло, поки вода, теплоносій стане такий, як, ну, якоїсь одної сталої температури, це займає час. Тобто, наприклад, спрацює 49 стане температура, він включиться, не зразу, тобто він відкриває, а теплоносій не зразу міняється. Іде час, там десь півхвилини, тоді починає потроху рости. Але те, що він тут починає на датчику рости, то він насправді вже там відкрився досить багато, і тут вже спрацює відключення, а він по факту буде ще рости. І рости, і рости, і рости буде. Ну, для того, щоб уникнути і, так сказати, з цією системою інерційною трохи розібратися, то зробив я таким чином. Значить, тут на цьому ми виставляємо нижній поріг. От я задав 49. 49, значить, якщо впаде до 49, включиться, пішла фаза на сервопривід. Далі не через нього йде напряму, не через нього, а йде через оцей верхній. Тобто оцей, коли включається оцей, це термореле, воно включає оце реле затримки. Для чого? Включилось, пішла фаза на сервопривід. Тут я виставляю 3 секунди він працює, 40 секунд не працює. І це цикл такий безкінечний. Тобто він 3 секунди включився, пройшло 3 секунди, виключився. Фаза вже не йде. А 40 секунд він очікує, очікує, очікує. Якщо тут змінилась температура, то тоді оце термореле виключає оце реле. Якщо не змінилось, тобто так далі 49 йде, і 49,1 не стає, то продовжує цей працювати, пішов на новий цикл. Ще 3 секунди пустив фазу. Ще 3 секунди пустив фазу. І коли вже, можливо, там за другим циклом, чи за третім циклом, коли вже тут додавився 0,1 градуса додавилось, він виключає оцей термореле, і все. Тобто робота оцього термореле включати оце реле. А оце реле включає сервопривід. І потрібна затримка, тощо інерційна система. Цей працює точно так же, тільки навпаки. Включається, коли, наприклад, досягло 53,1, зараз 49,4 в батареї йде. Включається, коли досягло 53,1, а виключиться. Ну, це вже в зворотню сторону крутить, він збільшує холодний потік. А виключиться, коли буде 53. Тобто включиться 53,1, виключиться 53. І також він включає оце реле, на якому також стоїть 3 секунди працює, чи 4, я вже не пам'ятаю, це все, як сказати, вичисляв вже фактично. А, тобто експериментував, поки не дійшов до якихось вже таких сталих показників. Тобто, по-моєму, тут має 4 стоїть. 4 секунди працює, чи 3, не пам'ятаю вже. 3 секунди, наприклад, працює, 40 секунд не відпочиває. Це цикл, і цей цикл безкінечний, тобто, коли включилось оце реле, 3 секунди працює, це 3 секунди фаза пішла на закриття гарячого потоку. Ну, зменшення, не закриття, він менше потрошку. Значить, 3 секунди пішла фаза, тоді 40 секунд відпочиває, фаза не йде. Тобто, трьоходовий стоїть, сервопривід стоїть. Якщо не почала зменшуватися тут температура, а всього-навсього, тут бачите, гістерезіс, оце різниця, всього 0,1 градуса. 0,1. І це десь, бачите, ну, спрацьовує на оцю 0,1 починає зменшуватися десь тільки за другим чи за третім циклом. Ну, воно якось так працює, що коли, наприклад, перед цим збільшувало температуру, а потім вона стала вже сильно велика, то коли тут починає зменшувати, то воно якось довше тоді. Якийсь час іде такий, от, наче воно спрацьовує, а нічого не змінюється. А якщо вже воно перед цим оцей спрацьовувало, то воно вже тоді за першим циклом вже менше. Ну, то якийсь там такий люфт, чи як сказати, є в трьохходовому. От, і коли почала меншати, на 0,1 поменшила, все, він відключає оцей. Тобто оцей включає трьохходовий, сервопривід на трьохходовому, і оцей. А оці включають оціх. Тобто оці біленькі включають оці сіренькі.
От, і ну, прийшлось виходити з положення таким чином. Бо по-другому в мене щось не придумалось, як можна зробити. От. І, тобто, я тут на цих кнопках можу задавати потрібно, тобто, як похолодніше на вулиці. Я, наприклад, тут нажимаю, держу, воно починає рости температура, тобто виставляю верхній і нижній поріг спрацьовування. За ці термореле, як їх регулювати, можна почитати в інтернеті. От. Виставив тут. Ну, виходить, що потрібно два регулювати. Одним не вийде. Тобто, ну, як скажемо так, людина, яка не дуже тямить в електриці, ну, напевно, що або якась літня людина, ну, напевно, що це не підійде така система. Тобто, треба буде комусь виставити, то і все. Можна, звісно, там просто все постійно регулюю. Чому? Тому що, ну, як сказати, хочеться комфортної температури, щоб от в будинку було, наприклад, постійно 23,5. Ну, у нас в будинку від 23 до 24, от така температура. Ну, частіше всього це 23,5. І для того я, наприклад, там, як градусів 5 чи 7 десь температура впала чи піднялась на вулиці, то я перенастроюю. От зараз ще потеплішало, я буду ще зменшувати. Тобто один і другий буду зменшувати. І різницю між ними я ставлю десь 4 градуси. Спочатку ставив 5, ну, в принципі, 4 теж. Чого? Тому що, опять же, воно почало збільшуватися, воно не то, що воно стане на 49,1. Ні, воно піде там 50 може пойти, як уже десь трохи там перебавило, там 52, 53, потім цей спрацює, назад буде відкидати, але воно все рівно, там, не то, що воно один до одного кидає, воно десь там посередині то й зупиняється. От, ну, це потрібно все на практиці вичисляти, і ну, треба, щоб людина трохи, як би сказати, з цим дружила. От, також у мене є додатково ось де кнопки. Це збільшення, тобто я вручну можу ще регулювати. Збільшення – це зменшення. І от в цьому є ще кнопка, я поставив, взагалі я можу вимкнути, тобто оце крило, те, що зменшує, взагалі вимикається. Ну, буває мені там, наприклад, там десь я не був, ну, десь довго був, захолов будинок, і мені потрібно його нагрівати, мені не потрібно, щоб він зменшував. То хай йде і 60, хай йде і 70, хай і 80 йде, як мені, наприклад, так хочеться. Тобто я зовсім його відключив, у мене цей тільки працює, той, що не дає нижче падати, чим задана температура. Ну і по-людськи ще, у мене є куплене проміжне реле, по-людськи я ще, ну от хочу поставити, але ніяк не поставив. Значить, опять же, для тих, хто трохи розбирається, розказую, що виходить, я не знаю, що буде, якщо подати, наприклад, дві фази одночасно на сервопривід. Чи він просто нікуди не буде крутитися, чи може він згорить. От цього я не знаю, ну так сказати, не експериментував, не пробував таке робити. Тобто, але таке можливо, якщо, ну, теоретично таке можливо, коли, наприклад, отут буде зменшувати температуру, то вона велика, він включився, і зменшує. А тут я нажму оцю кнопку сам збільшення. Тобто, получиться, я дам дві фази на, і на зменшення, і на збільшення. І що буде, не знаю. Тому по-людськи треба, наприклад, на одну з них, там уже біля сервопривода, поставити реле, яке буде, наприклад, коли оце працює, то воно відключає, то оце не спрацює. От. Воно в мене куплене, і його треба поставити, ну, руки ніяк не доходять. Тобто, що коли одне з них, ну, це на любе можна ставити, оце, наприклад, включене, то на реле відключається, взагалі, оця фаза не може пройти. Тобто, воно оце автоматично включає не тільки подачу на сервопривід, але іще і включає реле, яке відключає оцей провід. І тоді тут хоч нажимай, хоч не нажимай, нічого не станеться. От. Ну, поки що не зробив. В принципі, ну, це так, якби якась людина, що не розуміється, сама це не робила, то вона може щось намудрувати, звісно, і понажимати, що опало. То це, в принципі, треба зробити. Якщо я сам це робив, то я розумію, що куди потрібно нажимати. От, ну, в общем, це для безпеки зробити таке потрібно. От, ну, в принципі, все. Начебто більш... наче все розповів. Ну, звісно, що той, хто розбирається в електриці хоч трохи, то він зрозуміє, як це все спаяти, зробити. Якщо хто не дуже розбирається, ну,
звісно, він не зробить. Йому потрібно просто купувати якусь таку вже систему, яка буде це робити все сама. То я б робив, можна сказати, для здешевлення